Вітаю! На цьому відео хочу показати вам свою версію розшифрування різьби на камені зі Шрі-Ланки з місця під назвою Ранмасу Уяна, яку я побачив на відео Правіда Мохана. Посилання на відео, Правід Мохан, посилання на відео я залишу в коментарях. На великому квадратному камені вирізаний малюнок, який місцеві жителі називають зоряний шлях. І кажуть, що ніби через нього боги прийшли на землю з різних планет. Вік таблиці оцінюють приблизно в 6500 років. Мій метод розшифрування таблиці буде побудований на спрощенні, а не на ускладненні. Тому що людина, передаючи інформацію другій людині через час або простір, може не знати, якою мовою та розмовляє. І для спілкування вона буде використовувати прості жести та позначки, які зрозуміє кожен. Якщо в таблиці йде мова про космос, а цей барельєф місцеві жителі ще називають колесо Всесвіту, то можна припустити, що намальовані по ободу барельєфа морські тварини – це сузір'я. І скоріше за все, що це зодіакальне сузір'я. Тоді в центрі ми бачимо Сонце у вигляді великої концентричної окружності. Зліва зверху менша концентрична окружність – це Земля. А великі численні кола з хрестиком – це Місяць. Земля на малюнку стоїть навпроти якогось сузір'я. І це означає на позначку в часі, а точніше на еру, в якій відбулась подія або явище, описане на цьому барельєфі. Час на малюнку йде за годинниковою стрілкою, тому що всі тварини дивляться саме в цю сторону. В сучасному зодіаку існують 12 або 13 знаків, і кожен з них символізує еру довжиною в 2000 років. Такий порядок пішов з давнини, як мінімум зі стародавнього Вавилону. Але на малюнку сузір'їв не 12 і не 13, а 20. Це каже нам про те, що таблиця старша за Вавилон. Їй як мінімум 3000 років, і в ті часи сузір'я називались по-іншому. І уявна їх форма і кількість на чумацькому шляху теж була інша. Період прецесії обертання нашої планети відносно площини екліптики дорівнює 25 776 рокам. Цей проміжок часу, на який і вказують тварини на малюнку. Ділимо цю цифру на кількість сузір'їв на барельєфі. І в нас виходить, що кожне сузір'я – це ера довжиною в 1288,8 року. По сучасному зодіаку зараз почалася ера Водолія. І якби ми змогли знайти на барельєфі тварину, яка відповідає цьому сузір'ю, та відрахувала би проти годинникової стрілки кількість сузір'їв до позначки, напроти якого намальована Земля, то ми знали би кількість ер. Тому сталося те, про що йде мова на цьому барельєфі. Кола з хрестиком означають повний місяць, поділений на 4 фази. Від повного місяця до повного місяця проходить проміжок часу в 28 днів. Таких проміжків часу на малюнку 13.
Це означає, що в році є 13 місячних місяців. І сума днів в 13-місячних місяцях дорівнює 364 дням. Але цікаво те, що якщо порахувати кола з хрестиком, то їх є 24, а значить кількість проміжків повинна становити 12. І це означає, що на таблиці вказана кількість і сонячних, і місячних місяців водночас. Далі особливу увагу привертають 4 кола з хрестиком в лівій нижній частині таблиці, розташовані асиметрично відносно загальної гармонії таблиці. На мою думку, це сталося тому, що творець таблиці припустився помилки в розрахунках на початку її творення, та помітив це, коли таблиця вже була майже завершена. В нього лишився один невикористаний місячний місяць, який не вписувався в симетрію таблиці, і його треба було кудись вставити. Тому я припускаю, що таблиця на початку повинна була мати 12 сонячних місяців. Могло бути і 13, але тоді б вона мала інший вигляд. Але ця помилка дає нам змогу знайти початок року на малюнку. Бо якщо я правий і помилка сталася наприкінці процесу малювання барельєфу, то рік починається з лівої частини таблиці і йде в тому напрямку, куди дивляться тварини. По 3 знаки ліворуч і праворуч позначають по 3 дні літнього та зимового сонцестояння. На цьому відео я показав вам матрицю або основу цієї таблиці, але розказав не про всі знаки з барельєфа. Якщо комусь це буде цікаво і відео набере достатню кількість лайків, то я зніму наступне відео про цей барельєф. Можливо, в цьому відео я пропустився деяких помилок. Також ще хочу сказати, що речі, подібні до цієї таблиці, написані текстом, а не намальовані, я зустрічав у Біблії. Дякую за увагу.